Шпигун у спідниці. Кількома тижнями раніше у Сполучених Штатах Америки затримали росіянку Марію Бутіну. Тамтешні спецслужби вважають, що вона була незареєстрованим іноземним агентом Кремля. За версією слідства, Бутіна із 2015 по 2017 рік працювала за вказівкою одного з високопоставлених російських чиновників, що нині перебуває під санкціями. Зазначається, що одним з головних завдань було налагодження зв'язків з американськими політиками, а згодом і подальша маніпуляція та використання їх у власних цілях. Тож, як росіянка зі звичайної студентки стала підозрюваною у шпигунстві, аналізували журналісти «Правда тут». 17 липня 2018 року. Тільки-но закінчила зустріч Трампа із Путіним у Гельсінках, як одразу ж у Штатах символічно затримують Марію Бутіну із звинуваченням у співпраці з російськими спецслужбами. Вона займалась лобістською діяльністю. Господи. Да, но вона не зарегіструвалась іноземним агентом. Це американський закон. Тобто, за словами американських спецслужб, Марія Бутіна навмисно зв'язувалась із американськими високопосадовцями, аби увійти до них в довіру та згодом використовувати їхні зв'язки для просування інтересів Росії у США. А от куратором усіх її лобістських завдань американці називають російського сенатора Олександра Торшина. Росіяни ж, звісно, усе заперечують. С юридической точки зрения доказать, что она официальный представитель российских государственных органов, не вас, она может говорить все, что угодно. Я напоминаю, что все предприниматели Саудовской Аравии рассказывают, какие у них отличные связи с королевским двором. Это не означает, что они являются помощниками, советниками, личными деятелями. Нет, она не признала это на судебном заседании. Человек может говорить все, что угодно. Пов'язати своє життя із політикою Бутіна вирішила ще у студентські роки, коли вступила на факультет політології у Барнаулі. Згодом поїхала шукати долі у столиці, де й познайомилась із Олександром Торшином. Саме він займався пропагандою легалізації короткоствольної зброї. Бутіна теж підхопила цю ідею. Ви взяли в руки пістолет? Поздравляю, тепер ви точно убійця. Не согласні? Тоді підтримайте мене на виборах в Общественную палату Російської Федерації. Окрім демонстрації своєї любові до зброї, Марія охоче підтримувала російських найманців на окупованому Донбасі. І ми повинні підтримати їх сьогодні, підтримати нашими добровольцями, підтримати так, як ми сьогодні прийшли на цей мітинг, гуманітарною допомогою, нашими словами, в інтернеті. Уже згодом у 2016-му жінка за студентською візою вирушає до Америки. Мін'юст США запевнив, що насправді мотиви жінки були дещо іншими. Бутіна діяла як російський агент на території США, розвиваючи відносини з американськими особами, що мають вплив у політиці з метою просування інтересів Російської Федерації. Здійснювала свою діяльність без офіційного розкриття факту, що вона виконує обов'язки агента російського уряду, як того вимагає наш закон. Уже під час судового засідання, на яке Бутіну провели у тюремній робі, жінка визнавати свою провину відмовилась. Она ничего не делала противоправного и всегда об этом говорила, что живет по закону, исполняет законы, что в нашей стране, что в США. Наразі шпигунку триматимуть під вартою щонайменше до 10 вересня. У разі доведення її провини у неї з'явиться можливість перебувати у Америці ще впродовж 10 років. Утім, за ґратами, а не за студентською партою. Євгеній Бригар, новини «Правда тут».